Сьогодні в селі Антонівці Ярмолинецького району відкривається дитячий садочок. Офіційно працювати він буде уже завтра. Дошкільний дитячий заклад освіти «Малятко» відкрили на базі Антонівецького навчально-виховного комплексу, який закрили через брак учнів. На переоблаштування школи в дитячий садочок витратили 170 тисяч гривень, розповідає антонівецький сільський голова Григорій Онищук. Раніше тут була школа, школу закрили 18 серпня. Почався процес передачі даного приміщення на баланс сільської ради. Ми його забрали і на сьогоднішній день маємо приміщення, маємо все це, що зроблено, це зроблено за один місяць. Григорій Онищук додає, дитячий садочок побудований за рахунок місцевих меценатів. За рахунок допомоги фермерських господарств, які орендують у нас землю, хто чим міг, тим допомагали. Бюджетних коштів сільської ради не використано ні одної копійки. Дитячий садочок розрахований на 40 дітей. Зареєстровано в нас 17 діток на даний момент для садочка. В майбутньому плануємо, що будемо розширятися. Обслуговуючий персонал складається з 7 чоловік, каже Людмила Мельник. Персонал в нас входить безпосередньо директор, далі буде в нас вихователь, помічник вихователя, підсобний робітник, прачка, повар, кочегар також розрахований та сторож. Мати однієї з діток Аліна Осика працює медсестрою. Коли не було садочка, була змушена брати дитину з собою на роботу. Я працюю медичною сестрою тут в селі, і без садочка нам було важко, тому що дитину реально не було де куди завести, щоб вона розвивалася з дітками. Ми дуже задоволені зараз нашим садочком. В той час, коли в Хмельницькому заклади дошкільної освіти переповнені, в місцях віддалених від обласного центру садочки закриваються, каже головний спеціаліст обласного департаменту освіти і науки Тетяна Гаркавенко. За цей рік скоротилося досить велика кількість дитячих закладів, всього 17 закрито і ще 3 призупинено. По місту Хмельницькому наповнюваність залишається ще високою, вона складає приблизно 160 дітей на 100 місцях, тобто переповненість більше, ніж на 50%. Андрій Гуманий, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельниччина.